Ситуація передкризова. Україна сподівається на проведення переговорів з Польщею та Європейською комісією щодо блокування поляками українських вантажівок на кордоні. Про це повідомила агенція Reuters із посиланням на торгового представника України Тараса Качку. Перемовини хочуть провести вже цього тижня. І зараз на українсько-польському кордоні черги із сотень фур. Водії вимушені тижнями чекати черги з мінімальними запасами їжі. Дехто готує просто в кабіні, на туристичній комфорці, до кордону вже почали звозити гуманітарну допомогу для далекобійників. Її надають українські перевізники та урядовці. Якщо ситуація не покращиться, блокада постачання автотранспортом українських товарів через Польщу вплине як на експорт, так і на імпорт. У результаті збитки лише за місяць можуть сягнути 400 мільйонів доларів. Так оцінили ситуацію в Національному банку України. Леонід Костюченко, президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України, долучається до нашого ефіру. Пане Леоніде, вітаю вас. Доброго дня. Добрий день. Отже, напередодні віце-президент Асоціації міжнародних перевізників Володимир Балін повідомив, що Україна і Польща разом судитимуться проти страйкарів, які блокують рух на українсько-польському кордоні. Це прям новина була напередодні. І от, ну, позиція України в цьому питанні зрозуміла. А в чому інтерес польської сторони? Ну, офіційна Варшава, тобто вона готова посилатися, позиватися проти своїх громадян? Питання заключається в тому, що, скажімо, цей страйк не зовсім підтримують всі польські перевізники, а їх досить багато. Сьогодні в Польщі на балансі десь більше 320 тисяч автомобілів. І тому зрозумієте, що цей напрямок для них був дуже активним і ефективним. Якщо вони вже зупинилися, теж не можуть працювати. Це значить про те, що фірми втрачають. І тому частина польських перевізників, а я два дні тому повернувся від страйкерів, частина польських перевізників не задоволені цим страйком, бо, скажімо, є у них базова асоціація, це ДЗМПД, а цю організацію страйку створила конфедерація. Це невеличка місцева асоціація. І тому втрачають всі. І зрозуміло, що ми, спілкуючися із перевізниками Польщі, домовились про те, що вони підтримують нас у судовому засіданні. А скажіть, будь ласка, але ж конфедерація, котра створила цей страйк, як ви слушно зауважили, і, до речі, мені сподобався з усіх боків коментар заступника міністра інфраструктури нашого Сергія Деркача. Він відвідав напередодні два пункти пропуску і сказав, що буквально десяток людей зупинили оцей весь рух на кордоні, блокують. Наскільки позиція цих людей, цих страйкарів, ну, умовно назвемо їх так, конфедерації, наскільки вона підтримувана в Польщі? Чи дійсно польські фермери настільки, ну, я не знаю, бояться конкуренції з боку українських? Чи що це взагалі? На мій погляд, я мав можливість і спілкувався в телефонному режимі з керівництвом цієї конфедерації. Я їм ставив запитання. Які у вас вимоги до українських перевізників? Чим ми завинили перед польською державою і взагалі польським народом? Що ви сьогодні у заложниках тримаєте більше 2500 громадян України? Це практично захват у заложники. Питання в тому, що ми, як конфедерація, не маємо можливості, скажімо, запустити свої потоки автомобілів. Я говорю, це неправда. Дійсно, у нас демократичні можливості. Ви працюєте більше на Європу, вас це влаштовує. До нас шлях в Європу – це Польща. Ну, скажімо, один із самих великих. Тому ми не можемо бути в рівних умовах. І я впевнений в тому, що і ті, хто сьогодні, перевізники Польщі, мають свій ринок на Україні, вони нас підтримують у всіх і судових, і, скажімо, у політичних перемовинах із страйкарями. Вони невеликі, але, бачите, воєводи їх підтримали і дали дозвіл на двохмісячне страйкування. Я цього розуміти не можу. Як це можна дати дозвіл на два місяці перекрити магістральні автодороги? І це зробили чиновники.
Пане Леоніде, не хочу роздмухувати тут зраду і теорію змови, але ну ви самі розумієте, що страйк відбувається, по-перше, під час війни, і ще буквально за три тижні, ну трошки менше навіть, до того, як на саміті ЄС має або може бути прийнято рішення про початок переговорів з Україною щодо вступу до ЄС. А чи взагалі, чи відображає настрій страйкарів оці от настрої в ЄС щодо України? Це перше. Ну і друге, кому це може бути вигідно, з вашої точки зору? Я вважаю, що, скажімо, ЄС і у нас буде можливість спілкуватися з Єврокомісією. Сьогодні на 18 годину буде спілкуватись міністерство. В п'ятницю будемо ми, дві асоціації, польсько-українська, спілкуватися. І я впевнений, що, скажімо, це нікому не вигідно сьогодні. Але я хочу сказати, що ми дуже добре там поспілкувалися з нашими колегами, що сама асоціація конфедерація, вона проросійська. І вони сьогодні, я будучи на переході, спілкуючись із тими, хто перегородив нам шлях, вони весь час говорили про те, у нас є велика підтримка, у нас є велика підтримка. Я кажу, польської держави чи ні, європейської? І вони говорять неправду, у них підтримка Російської Федерації. Пане Леоніде, я вам дуже дякую за ваш час, за цю розмову. Можливо, для когось це дійсно прояснило деякі речі. Я нагадаю, що це Леонід Костюченко, президент Асоціації міжнародних автомобільних перевізників України. Він був у нас в ефірі. Дуже вам дякую за ваш час. Дякую. На все добре. Успіхів вам у перемовинах. Так, ну, це наша робота. Дякую вам. На все добре.